Високобілкові страви, з якими ваш раціон при дефіциті калорій буде ще смачніше та різноманітніше. Для першого рецепту спочатку беремо одну цибулю та дрібно її нарізаємо. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії та обсмажуємо яловичий фарш. В мене пів кілограми. Можна взяти трохи менше, решта в мене потім лишилася, я просто заморозила вже готовий соус і буду використовувати його як заготовку у майбутнього. Як тільки фарш обсмажиться, додаємо до нього цибулю, сіль та спеції за смаком, я додаю перець. Помішуючи, готуємо так, поки цибуля не стане м'якшою, і додаємо 200 г томатного соусу. Також в процесі додаємо подріблений часник та тушкуємо ще 5 хвилин. Соус болоньєзе готовий. Далі приготуємо ще один соус, який нам знадобиться для рецепту. Беремо 200 г грецького йогурту, додаємо 1 яйце, сіль та спеції, в мене це сушений базилік. Перемішуємо і ось така суміш у нас вийшла. Беремо кабачок та нарізаємо його тонкими слайсами, це зручніше за все зробити за допомогою овочечистки, щоб шматочки були тоненькими. Кабачок можна взяти середнього розміру, приблизно 300 г нам знадобиться. На дно форми для випікання спочатку викладемо перший шар слайсів кабачку, солимо та додаємо зверху третину від соусу болоньєзе, який ми приготували. Зверху викладаємо третину від білого соусу. Також сюди трохи тертого сиру. Усього я натерла 50 г сиру і розділила на 3 частини. Наступний шар – це знову кабачок, сіль, соус болоньєзе, білий соус та сир. Накриваємо останнім шаром кабачку і зверху додаємо тільки білий соус та тертий сир. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 45 хвилин. Розрізаємо на порційні шматочки. Усього цю лазанью можна з'їсти удвох, тобто половина – це якраз одна порція. Наступний рецепт теж будемо готувати на 2 порції. Я беру 300 г молодої капусти та тонко її нарізаю. Можна подрібнити, як вам зручніше. Окремо ставимо варитися 2 курячих яйця у підсоленій воді 10 хвилин після закипання. Тим часом нарізаємо інші інгредієнти. Це у нас огірочки. Їх можна нарізати, як вам більше подобається, я нарізаю дрібним кубиком. Також нам знадобиться кукурудза, я використовую консервовану 100 г. Яйця вже готові. Чистимо їх від шкарлупи та нарізаємо на шматочки, розділивши білки від жовтків. Спочатку нарізаємо ми тільки білки, а жовтки знадобляться нам для соусу. Для соусу беремо 50 г грецького йогурту, до нього 2 жовтки, трохи солі та 1 чайну ложку гірчиці. Перемішуємо і ось такий смачний соус у нас вийшов. Це корисна альтернатива майонезу. Вона підійде для більшості салатів, мені вона дуже подобається, вже не вперше готую. Добре перемішуємо салатик. Він підходить до будь-яких м'ясних страв, або можна ще додати до нього тунець, і він стане ще більш високобілковим. А далі рецепт, який добре підійде для сніданку або перекусу. Пропорції наступні: 20 г насіння чия та 100 г молока. Молоко може бути будь-яке. Трохи підсолоджувача, в мене це 1 чайна ложка меду. Добре перемішую і для запаху додаю трохи кориці та ванілін. Вона дуже добре пасує до чия-пудінгу. Перемішуємо, накриваємо кришкою та ставимо у холодильник на ніч. Вже вранці я беру 100 г грецького йогурту, додаю 15 г ванільного протеїну, перемішую і тепер буду збирати чия-пудінг шарами. Він, до речі, вже загустішав. Чергую між собою чия-пудінг, йогурт з протеїном та свіжі ягоди. Виходить дуже смачно, смачніше за будь-які протеїнові пудинги або йогурти з магазину. Мені дуже подобається і я часто такий готую. Особливо зараз влітку, коли є багато свіжих ягід.
Для наступного високобілкового рецепту нам знадобиться 400 г курячого філе. Нарізаємо його на шматочки та відправляємо у чашу подрібнювача, щоб зробити фарш разом із одним яйцем та пів чайної ложки солі. Перебиваємо до однорідності. Тепер беремо деко, застелене пергаментом, викладаємо на нього фарш та формуємо з нього тонкий круглий корж. Це зручно робити за допомогою змоченої водою лопатки. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Тим часом підготуємо інші інгредієнти. Натираємо 50 г сиру, також тонко наріжемо томат. Можна додати будь-які інші овочі на ваш смак. Я наріжу ще декілька оливок і також ще візьму трохи сиру моцарелла, приблизно 30 грамів. Змащуємо томатним соусом приблизно 50 грамів, покриваємо усю поверхню, далі викладаємо сир, томати, оливки та сир моцарелла. Можна використовувати тільки один вид сиру, як вам більш подобається. Ставимо знову у духовку ще на 10 хвилин. Такої високобілкової піци також буде достатньо на 2 порції. Нарізаємо на порційні шматочки та смачного. Далі приготуємо дуже смачну високобілкову овочеву запіканку. Для неї нам знадобиться молода капуста. 250 грамів, її дуже дрібно нарізаємо. Далі беремо філе стегна, у мене воно вже без шкірки та кісточок. Його також необхідно дуже дрібно нарізати. Я беру 300 грамів, це 3 штучки. До 2 яєць додаємо 40 грамів грецького йогурту, трохи солі та перемішуємо. Додаємо 2 столові ложки без горки борошна та знову перемішуємо. Окремо на терці я натираю 120 грамів моркви та 150 грамів твердого сиру. Я брала не дуже жирний. Тепер об'єднуємо усі інгредієнти разом. Додаємо капусту, моркву, тертий сир та подріблене філе. Дуже добре перемішуємо їх між собою. Сир спочатку я додала не весь, а тільки 2 третини. 1 третину я залишила, щоб потім посипати зверху. Форму для випікання змащую олією, викладаю у неї масу, розподіляю її рівномірним шаром і зверху викладаю той сир, що лишився. Ставлю розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 45 хвилин. Як тільки бачу, що зверху сир вже добре підрум'янився, значить готово. Дістаємо запіканку, нарізаємо на порційні шматочки, вона виходить доволі велика і її вистачає на цілих 3 порції. Сподіваюся, що відео вам сподобалось і ви знайшли для себе нові цікаві ідеї. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. Ну а з вами була Оля, зустрінемося у наступних роликах.